На Первомайщині знов було гаряче. Вже який рік поспіль йдеться про нахабне збирання чужого врожаю посеред білого дня на очах у правоохоронців. Цього разу, як засвідчив тимчасово виконуючий обов'язки начальника національної поліції в Миколаївській області, про злочин заявили обидва учасники застарілого конфлікту. Поступило два звернення від компанії «Перемога народу» та від компанії «Партнер Агро» про те, що невідомі їм люди грабують, незаконно збирають урожай, на який претендує і та, і інша компанія. Я не знаю, що зараз я можу зробити. Піти під комбайн легти? Я не знаю. Тому тут на місці працюють правоохоронці. Це грабіж. І цей грабіж повинно розслідувати. Тих, хто проводив це пограбування, повинно бути притягнуто до відповідальності. Чому? Тому що це пограбування буде продовжуватись із року в рік. Чому ця людина попрала наш закон, попрала всі законні акти, програвши всі суди, починаючи з 2001 року, вважає, що він має право тут працювати. В мене одне питання. Чому вони задають питання мені, як це відбулося, як це відбулося? Є цілий народний депутат, який тут проживає. Будь ласка, він має дати відповіді на всі ці питання. Публічно. Тому що звернень до нього було вже багато. Він не реагує. Така ж подібна ситуація, трохи в менших масштабах, в Кривозерському районі. І точно так же є інше фермерське господарство, яке взяло в оренду земельні паї і не може там працювати, тому що там відбувається таке ж. Вадим Підберезняк пообіцяв допомогти 773 мешканцям Первомайського району, котрі на законних підставах отримали земельні паї, але розпоряджатися ними не можуть через, і це було неодноразово підтверджено в судах різних інстанцій, незаконні дії Аркадія Корнацького та причетних до нього структур і осіб. Ці землі, біля яких ми з вами стоїмо, належать бюджетникам Первомайського району. Це лікарі, вчителі, санітарки, прибиральниці, працівники соцсфери. У них є всі законні документи на цю землю. Є акти на землю з кадастровими номерами, з прив'язкою по землі, з технічною документацією. Але те, що сьогодні тут відбувається, це пограбування на очах у правоохоронців, це пограбування на очах у народного депутата, це пограбування при тому, що попереджалося про всі ці можливі незаконні дії. Ви заінтересоване лице, оці афьори всі, що сьогодні робиться, ви заінтересоване лице, ви як депутат Верховної Ради повинні стояти на стражі, кожної, кожного громадянина, кожного селянина. Ти ви мені дадите сказати? Я вам висказую те, що ви заробили. Ви мені дадите сказати? Так, да, хотіла, щоб ви сказали. Тепер я у вас питаю. Давайте, ні, ви дайте відповідь мені. Я у вас питаю, що ми будемо відповідати. Давайте. Є державні акти у людей на землі. А в людей є первоустановчий, натуральний документ, сертифікат. Правоустановчий документ. Що дає сертифікат? Тому що ти є... Право на отримання землі. На якому основанні вони акти вичитають? Почекайте. Первоначальний. Воно повинно бути на основанні сертифікату. Я вам хочу розказати, ви далекі від цієї історії. Місцеві жителі, захищаючи агрофірму Корнацьких, говорять про свої права на цю землю. Мовляв, їх хочуть обікрасти. Що вам кричать, якщо у вас нема права голосу, як людини, не то, що в депутата, а в як людини, то, що ви стоїте там з бандитами. З бандитами. Ви очолили цей бандитизм. Закрийте рота і не смійте права на нього таке сказати. Казати про Корнацьких. Корнацький, Корнацький людина, а ви бандити. Ви стоїте, Частина цих людей – це жителі Чаусова-2. Частина цих людей – це жителі села Секретарка Кривоозерського району. Ці люди прийшли і доказували мені, що ця земля їх. І на просте запитання, будь ласка, документи, чому ви їх не робите, чому ви не скасовуєте ті акти, якщо ви вважаєте, що вони незаконні. Вони кажуть, що я не даю. Вибачте мене, Аркадій Корнацький, народний депутат, є такі ж права, як у мене.
Як я можу заважати доларовому мільйонеру, народному депутату, провести всі законні дії? Тут зведений підрозділ. Це добровольчий батальйон Миколаїв. Це спецпідрозділ Миколаївської поліції. І як додаткові сили – це співробітники райвідділів поліції та добровольчий батальйон «Кіровоград». На сьогоднішній день наша основна мета – це забезпечення безпеки громадян. Для того, щоб не допустити масових безладів, для того, щоб не пролилася кров, оце і ці сили були стягнуті сюди. Пікантності цієї ситуації, а на відео події, зафіксовані минулої суботи, 3 вересня, додає той факт, що про грабіж заявили і «Перемога народу», структура Аркадія Корнацького, і «Партнер Агро», підприємство, якому передали свої паї в оренду вищезгадані 773 пайщики. Однакові подали документи на засів цих полів і компанія «Партнер Агро», і компанія «Перемога народу» до управління сільського господарства Миколаївського ОДА подали ці документи. Також в кожного є на руках які документи, які тим чи іншим чином підтверджують право на оренду одної і тої ж землі. Документи надали, договір оренди, який зареєстрований, я не пам'ятаю, як називається цей орган, от, надали. Я ж сказав вже, документи, які підтверджують посів. Угу. От, з тої сторони «Партнер Агро» надала також договір оренди паїв бюджетних, працівників бюджетної сфери. І також надали документи щодо посів на ці поля. Зараз розбираємося. Зараз разом з прокуратурою там готуються відповідні постанови і будуть звернені до суду. І як тільки ці звернення, ухвала суду буде, ми призупинимо всі роботи до кінцевого розбирання. Щоправда, соняшник до цього часу, напевно, вже весь зберуть. Що сьогодні можна зробити з тими людьми, які стоять, кричать? Я особисто звернувся до деяких бюджетників, які володіють цією землею, з тим, щоб вони не приходили сюди, для того, щоб не було ніякого зіткнення між людьми, для того, щоб не було кровопролиття, щоб все було тихо, мирно. Але як сьогодні захистити права цих людей, для яких ця копійчина з цих паїв, з цього врожаю, дає можливість для виживання, для того, щоб виховувати дітей? Всіми цими землями володіє Аркадій Корнацький, народний депутат. Він за 11 років не спромігся зробити документи. За 11 років, точніше, навіть більше, не спромігся виграти жодного суду. В нього є всі права, як і у мене, як у народного депутата, для того, щоб відстоювати свої права, права цих людей і так далі. Чому за весь цей період часу не зроблено жодного документу правового, нормального? Тому те, що сьогодні відбувається, це пограбування простих людей народним депутатом. Прикриваючись такими красивими словами про там захист прав, там про селян і так далі, і так далі. А насамперед збагачується саме він. Ці селяни отримують копійки, які в нього працюють, отримують копійки. Збагачується цей доларовий мільйонер, хоче збагатитися за рахунок пограбування ще більше, за рахунок цих людей, за рахунок тих бюджетників. До речі, буквально цього ж дня, але раніше в Миколаєві відбулася прес-конференція, повністю присвячена Аркадію Корнацькому. Її провели народні депутати Вадим Підберезняк і Тарас Кремінь, а також активіст, учасник АТО Олег Кравець. Одним з приводів для події стали побоювання щодо можливої участі Аркадія Корнацького в конкурсі на посаду голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Йшлося про те, що народний депутат досі є громадянином Російської Федерації та захищає інтереси країни-агресора, розгойдуючи ситуацію на Миколаївщині штучними конфліктами. Сьогодні навіть складно уявити, що неповні 4 роки тому патріоти України захищали кандидата Корнацького як законного переможця виборів до Верховної Ради по 132-му округу. Наскільки захищали кандидатуру Аркадія Корнацького, як захищали свій вибір. І сьогодні всі ті люди, які захищали на той час, які були за Аркадія Корнацького. Сьогодні всі ці люди розуміють чудово, що це людина, скажімо так, з подвійним дном. У нас є конкретні документи про те, що
паспорт громадянина Російської Федерації за номером 368-494, він дійсний. І ця людина сьогодні є громадянином Російської Федерації, також є громадянином України. Я не можу бути настільки лаконічним, як мої друзі. Я буду більш конкретним. І в мене особисто звернення є до президента України. Я хотів би запитати сьогодні, що відбувається насправді. Якщо ми бачимо сьогодні фамілію Аркадія Карнацького як кандидата в губернатори Миколаївщини, то це в нас Миколаївщина, на всій Миколаївщині буде те відбуватися, що зараз відбувається на 132 окрузі. Дуже багато питань. Також питання є дуже цілком зрозуміле, як може три народних депутати від однієї фракції подаватися на цю посаду. І скажіть мені, будь ласка, якщо, наприклад, висувається один кандидат від БПП, домовились між собою, і один висувається. Ні, воно лізе. Воно лізе, воно скрізь лізе. Тарас Кремінь назвав, як один з фрагментів зазіхань Корнацького на нові території, його намагання поставити свою людину керівником Кривоозерського аграрного ліцею, а також провів інші паралелі. Я не хотів би, щоб громадянин Російської Федерації, судячи з наявних документів, Аркадій Корнацький продовжував свавілля на Миколаївщині. Я вважаю, що це ганебний випадок, який має відношення до багатьох інших подій, зв'язок із якими ми намагаємося з'ясувати. Це стосується подій у Врадіївці, це стосується певної участі людей Аркадія Корнацького в період кількатижневої давнини, коли було вбито місцевого громадянина. Принаймні, і тоді вже були люди досить специфічної зовнішності, які були завезені з інших областей. Тобто ці ланцюги якраз говорять про те, що мета Аркадія Корнацького – розхитати ситуацію, пов'язати врадіївські події з кривоозерськими подіями в будь-який спосіб, підготувати підґрунтя для того, щоб дестабілізувати ситуацію спочатку на території 132 округу, а в цілому і на півдні України. Крім цього, Вадим Підберезняк представив документи, згідно з якими низка підприємств на території Російської Федерації належать Аркадію Корнацькому та його родичам, а також свідчення того, що Аркадій Корнацький причетний до кримінального злочину, скоєного в Росії.